маємо пряме включення із міста Ізюм. На Харківщині командного центру антитерористичної операції, попри складну ситуацію, вибори тут відбулися. Детальніше розповість наш кореспондент Дарка Оліфер. Вона на прямому зв'язку зі студією. Дарко, я вас вітаю. Вам слово. 25 травня стало точкою відліку для всіх бійців антитерористичної операції. Бійці Національної гвардії, військовослужбовці Збройних сил України, спеціалісти Служби безпеки України забезпечували весь цей час безпеку українських громадян, всіх, які так чи інакше брали участь у волевиявленні, у виборах. Це і члени дільничних виборчих комісій, і виборці, і всі, хто так чи інакше долучився до цього процесу. Попри шалений спротив, попри агресію, попри погрози і залякування, люди приходили на виборчі дільниці, аби віддати свій голос і виконати свій конституційний обов'язок. Варто зазначити, що вчора у Луганській області наші військовослужбовці зірвали спробу бойовиків знешкодити одну з дільничних виборчих комісій. Наші бійці антитерористичної операції захопили бандитське угруповання, 13 взяли в полон, 2 вбили. В них вилучили зброю, автомати Калашнікова. Як з'ясувалося, ця зброя має кримське походження, тобто бойовики її якимось чином дістали з однієї з частин, яку було захоплено під час всіх подій на Кримському півострові. Варто також зазначити, що наші всі військовослужбовці, які тут знаходяться, з величезним задоволенням вчора приходили на виборчі дільниці як виборці, аби виконати свій громадянський обов'язок, свій конституційний, втілити своє конституційне право, обрати голову держави, свого верховного головнокомандувача. І кажуть про те, що з новим президентом, з новою владою в країні вони пов'язують всі свої надії на те, що війна тут на Донеччині буде скоро закінчена. Я дуже сильно хочу, щоб після виборів побистріше це все закінчилося і всі ми спокійно могли вдома відпочивати, спокійно продовжувати наше мирне життя в Україні. Антитерористична операція триває. Військові і Національна гвардія несуть службу на блокпостах, на дорогах, у населених пунктах. Ми також знаємо про сьогоднішній нічний обстріл під Слов'янськом. Як вже було сказано в попередньому сюжеті, бойовики дійсно вважають його такою кісткою в горлі. Він знаходиться на роздоріжжі, через яке вони можуть вирватися з міста, але наші не пускають їх. Крім того, бойовики будуть намагатися, і така інформація, вирватися з міста разом з мирними мешканцями, з цивільним населенням, аби затісавши з-поміж них таки видертися на волю, але наші українські військовослужбовці, національні гвардійці і інші фахівці, силовики, які беруть участь в антитерористичній операції, стоять на заваді, аби виконати свій обов'язок. Про все, що тут відбуватиметься, розкажемо у наступних випусках фактів. Настю. Дякую, Дарко. Дарка Оліфер, наш кореспондент з Харківщини, де голосували українські військовослужбовці.